Громадськість цілої області занепокоєна з цим рішенням нового губернатора. Якщо прийшла нова команда, вона не повинна йти тими ж методами, якими йшла попередня влада. Якщо в нас вже є чи закон підписаний, чи не підписаний про люстрацію чиновників, то в першу чергу люстрацію повинен був пройти і сам губернатор новопризначений, а вже потім робити якісь деякі кроки, але не такі, які він зробив на цей раз. Нові голови райдержадміністрації, вони були призначені Майданом, і потрібно їм дати час, щоб вони показали, на що вони способні, як вони працюють і чого вони можуть добитися. І я думаю, що перед виборами у Верховну Раду не слід було робити от такі заміни і от такі кроки. Чинного голову райдержадміністрації я знаю багато років, тому що ми депутати вже двох скликань. Молодий, перспективний політик, за 3 місяці йому не дають розвинутися так, як би він міг. Звичайно, що він робить багато зусиль і по цьому сміттєзвалищу ведеться певна робота, створена комісія, і ми бачимо, що він хоче щось змінити. Але от такими методами людина, яка б мала працювати, вона тепер повинна думати, чи їй писати заяву на звільнення і от що їй робити далі.